Привіт, це випуск «Крим Реалії», спільний проект Української служби Радіо Свобода та Українського радіо. Біля мікрофону Сергій Мокрушин. І сьогодні ми будемо говорити про майбутнє кримської автономії після деокупації півострову. Чи є переформатування цієї автономії у національну необхідним етапом для відновлення прав кримськотатарського народу після сталінської депортації 1944 року, яка визнана в Україні актом геноциду? Також спробуємо визначити прогалини у сприйнятті цієї проблеми, які можуть заважати пошуку консенсусу в українському суспільстві. З нами на зв'язку голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. Пане Рефате, доброго дня. Доброго дня всім. День 18 травня, який нещодавно був, від часів повернення кримськотатарського народу в Крим, початку повернення кримськотатарського народу в Крим, є не лише днем жалоби, а й днем, коли кримські татари нагадують державі і світу про те, що їх права досі не відновлено у повній мірі і вимагають реалізації цих прав. Ми знаємо, що у Криму після російської окупації це стало неможливим, але процес продовжується на материковій частині України. Давайте почнемо нашу розмову із того, чи вдалося за останні 9 років, поки Крим перебуває під російською окупацією, національному руху кримських татар Меджлісу разом із українською державою досягти якогось відчутного прогресу у відновленні прав кримсько-татарського народу, бодай у юридичній площині. Ну так, останні 9 років дуже багато змінилося, і тут можна детально розказувати, але я пройдуся по основних таких моментах, але для нас дуже важливих. Шкода, що ці зміни почали відбуватися з моменту захоплення окупації Криму Росією. Нагадаю, що вже 20 березня 2014 року Верховна Рада України схвалила заяву про гарантії розвитку кримськотатарського народу, і в цій заяві були чітко виказані 3 меседжі. Перше – це визнання Меджлісу кримськотатарського народу вищим представницьким органом, який обирається делегатами Курултаю, вищим представницьким органом кримськотатарського народу. Друге – те, що кримськотатарський народ має право на самовизначення, і це підтверджується українською державою, гарантується у складі української держави. І третє, українська держава у формі заяви Верховної Ради України оголосила про приєднання до Декларації ООН про права корінних народів. Це був початок, який свідчив про кардинальну зміну української держави. Я би сказав, бо українських політиків, це можливо було б більш точніше, але і української держави також, щодо усвідомлення важливості, глибини, складнощі забезпечення прав кримськотатарського народу. Потім були інші рішення. У 2015 році було прийнята постановою українська держава визнала злочин депортації кримськотатарського народу геноцидом, який здійснений з боку комуністичного режиму СРСР. Потім були напрацювання в різних дуже суттєвих для розвитку українського суспільства напрямках, напрацювання і зміни в законах, які забезпечують ці напрямки. Скажімо, закон про освіту, стаття 7. Законодавець дуже чітко визначився про те, що в Україні корінним народом забезпечується право на навчання рідною мовою в середній загальноосвітній школі. Тобто це вже гарантовано існування і розвиток кримськотатарської школи, і також дошкільних закладів,
скажімо, напрямок діяльності медіа в Україні. Відповідними статтями схвалені особливі структури мовлення в Україні, що мовами корінних народів забезпечується не менше 70% мовлення, телерадіо, компаній, організацій, які ведуть мовлення мовами корінних народів. Ну і 2021 рік прийняття схвалення закону України про корінні народи України. І якщо ми згадана постанова Верховної Ради 20 березня 2014 року, якою було схвалення щодо гарантії розвитку кримськотатарського народу, це був політичний акт з боку української держави, то прийняття закону це вже було внесення змін, в тому числі щодо визнання представницьких органів корінних народів України. Я просто зараз вам навів лише окремі такі важливі моменти, пов'язані з відновленням прав кримськотатарського народу, але на тлі цього відбувалося дуже багато практичних рішень, дій, які спиралися на відповідні зміни. Ну, тут починаючи від залучення Меджлісу кримськотатарського народу, всі процеси пов'язані з розробкою принципів внутрішньої політики України щодо корінних народів, національних меншин, щодо участі Меджлісу кримськотатарського народу в зовнішній діяльності української держави, зокрема у всіх тих процесах, діях, діяльності міжнародних організацій, які безпосередньо обговорюють ситуацію, пов'язану з окупованим Кримом, з його звільненням. Ну, тут і ОБСЄ, і Рада Європи, і Організація Об'єднаних Націй, входження членів Меджлісу до складу держав, офіційних делегацій України, або обговорення питань підготовки Кримської платформи, таке інше. Тобто дуже такі помітні зміни, і зрозуміло, що цей напрямок він має на етапі звільнення і реінтеграції Криму, він має завершитися трансформацією, от це наше переконання, трансформацією діючої кримської автономії в національно-територіальну автономію. Тут є особливість одна, те, що це має бути визначено з внесенням змін до Конституції України, але в часи війни чи військового стану такі зміни не вносяться в Конституцію, але маємо детально ці зміни готувати, обговорювати, і обов'язково настане той час, коли задля більш успішного розвитку такої унікальної частинки української території, якою є Крим, нам обов'язково прийдеться ці зміни вносити. Дискусія стосовно майбутнього Криму, вона триває і вона, звісно, підсилюється, пожвавлюється у ті дні, коли ми згадуємо, що ще не відновлено у повній мірі права кримськотатарського народу після депортації. І одним з найбільш помітних, мабуть, висловів тут можна назвати нещодавні коментарі радника Офісу президента України Михайла Подоляка, який вважає, що автономний статус Криму необхідно прибрати в принципі. І якщо подивитися на дискусію
дискусію у соцмережах. За заявами різних політиків, то можна зрозуміти, що не лише пан Подоляк так вважає, але тут варто зауважити, що результатів якихось соціологічних досліджень про ставлення українського суспільства до створення національної автономії в Криму наразі публічних немає. Перед цим записом ми запитали в заступника директора Інституту близькосхідних досліджень Сергія Данилова про те, які саме поширені побоювання щодо автономії в Криму він бачить в українському суспільстві. Давайте послухаємо його думку і продовжимо. Ну, в мене немає окремого дослідження, щоб говорити про якісь факти, але з реакції в соцмереж мені видається, що найбільше загрозу відчуває якась частина українського суспільства, якусь загрозу відчуває від слова автономія. Не від того, що вона національна, не від того, що це кримсько-татарська автономія. До кримських татар, наскільки я бачу, наскільки я спостерігаю, існує дуже позитивне ставлення. Але до слова автономія існує вороже або насторожене ставлення. Автономія сприймається як інструмент підриву цілісності країни. Автономія сприймається як спосіб, через який зовнішні сили Російська Федерація можуть впливати на всю Україну. І автономія, що дуже важливо, сприймається як символ нецілісності. А зараз саме цілісність, неподільність України сприймається як дуже важлива величина, як те, за що ми платимо кров'ю. І ось ця відокремленість, вона не має такої підтримки із-за оцих суспільних уявлень. Я нагадаю, що це був коментар Сергія Данилова, і ми продовжуємо розмову із головою Меджлісу кримськотатарського народу Рифатом Чубаровим. Чи зрозумілі вам ці побоювання, про які казав пан Данилов, і що вам відомо про настрої суспільства от у цій темі, да, у створення національної автономії кримських татар у Криму? Дивіться, ми маємо щодо такого у вигляді прямого питання дослідження фонду демократичних ініціатив імені Ілька Кучерєва, і воно було проведено влітку 2021 року. Я лише зацитую той момент, який є прикметом нашої з вами бесіди. Абсолютна більшість громадян України, 57%, підтримує утворення на території Криму кримсько-татарської національної автономії після звільнення від російської окупації. Порівняння з опитуванням, проведеним Фондом демократичної ініціативи у 2018 році, підтримка утворення кримсько-татарської національної автономії зросла на 7%. З одночасним зменшенням на 6% тих, хто виступає проти такого розвитку подій. Але дивіться, 2021 рік. А тепер ми говоримо про ситуацію, яка в нас в Україні складається з моменту повномасштабного вторгнення російських військ на материкову частину України, тобто 24 лютого 2022 року. І от в такому контексті я погоджуюся з тим, що говорить шановний пан Сергій Данилов, експерт, якого ви опитали, оскільки дійсно на тлі цієї жорстокої війни і злочинів, руйнацій, які здійснюються з боку російських військ аж до Київської області і на підступах до Києва все це відбувалося в 2022 році. І загроза дуже велика була взагалі щодо знищення української держави. Вона зараз, ця загроза, далеко відкинута. Але все одно війна продовжується. І на тлі війни слово автономія дійсно багатьма
громадянами України, воно нібито урівнюється з проблемою сепаратизму. Автономія сприймається як такий виклик перед українською незалежністю, українською державою. І тут дуже важливий професійний такий підхід, професійна розмова, обговорення, якщо в суспільстві, то які мають супроводжуватися дуже такими, знаєте, детальними екскурсами чи напрацюваннями, тобто і минуле, і напрацювання сьогодення, які у людей зніматимуть от це уявлення, що автономія – це є загроза. От зараз йде на дуже такому спрощеному усвідомленні. І тому ми намагаємося про це говорити, хоча дійсно не найкращий час для от таких висвітлювань, пояснень, бо в силу різних причин, я не хотів би до них вдаватися, це вже не має відношення до Криму, кримськотатарського народу, але це все пов'язано з 10-м роком, що триває ця війна російсько-українська. Люди втомлені, і люди дуже змобілізовані на захист української територіальної цілісності і Збройних сил України. Багато мешканців Криму і кримських татар, і вони по всіх підрозділах і спеціальних загонах також у цій відсічі російському агресору. Але тим не менше, якщо ця розмова почалася, треба дуже виважено, без таких зривів емоційних, говорити про те, які завдання забезпечуватиме кримська автономія, окрім того, що кримські татари, як корінний народ Криму, мають безумовне право на самовизначення на своїй землі, і це право, воно не залежить від того, чи хтось заперечує цьому праву, чи ні. Це право, воно природне, воно існує. І не тільки до кримських татар. Воно існує до всіх самобутніх народів. Інша справа, ми маємо дуже чітко говорити, що загрози немає, бо міжнародна спільнота і сучасна міжнародна практика, вона схвалює і підтримує ті форми самовизначення, які не несуть жодної загрози існуючим державним кордонам. І тому от це тяжіння, устремління кримських татар реалізувати своє право на своїй землі в Криму як складовій частині, невід'ємній частині української держави, це абсолютно вкладається і в норми міжнародного права, і в норми міжнародної практики. Це перше, про це треба говорити, але цього буде недостатньо. Багато все одно будуть говорити, та ми знаємо вас, кримських татар. Ну я ж теж чую такі десь роздуми. От ви там укріпитеся, і потім все одно у вас там щось там зіграє таке, і ви будете, ну і таке, і починають далі фантазіювати. Тому кримська автономія має забезпечувати найголовні завдання. Тобто, я сказав, крім того, що кримські татари, як корінний народ, реалізують своє право на самовизначення у формі автономії в складі України, кримська автономія має забезпечувати наступні завдання: усунення монополії на півострові будь-якої етнічної спільноти. Будь-якої етнічної спільноти. Ви як мешканець Криму дуже добре знаєте, що у нас в Криму 23 роки існування автономії. Це була монополія однієї спільноти. Вона була ще численна більшістю. Це російська етнічна спільнота. Отже, ми усуваємо оцю монополію, але з боку будь-якої етнічної меншини. Друге завдання – це уникнення ультиматуму
зі сторони будь-якої знову ж спільноти. Тобто ніхто не має права і не може, і не зможе стверджувати, що це виключно моє право, я тут хазяїном є, і буде так, як я сказав. Не буде жодного ультиматуму. І третє, це основне, це укріплення позицій держави, що унеможливитимуть з боку будь-якої держави майже гіпотетичних зазіхань на Крим, як на, з точки зору можливості зміни кордонів України. Тобто укріплення позицій, що унеможливитимуть будь-які майже гіпотетичні зазіхання на Крим з боку іншої держави. І коли громадяни України побачать, що там не буде монополії когось з етнічних спільнот Криму, що там не буде ультиматумів ні з цього боку, що Україна через автономію абсолютно укріпиться таким чином, що ніхто не зможе майже гіпотетично зазіхати, які можуть бути заперечення створенню цієї автономії, яка буде одночасно створювати умови для збереження і розвитку кримськотатарського народу, який за межами України не має іншої ані території, ані етнічно урівняної держави. Можливо, скептиків, до яких ви зараз апелювали, може переконати, наприклад, проект Конституції Кримсько-татарської національно-територіальної автономії, з якого буде зрозуміле наповнення і механізми, які забезпечать те, про що ви зараз казали. Як загалом просунувся законотворчий процес? Чи є вже відповіді конкретні на запитання про наповнення автономії, як вона працюватиме? Можливо, приблизний текст Конституції? Чи колись він буде доступний для обговорення? Ви дійсно згадали цей процес нашої роботи, цей етап нашої роботи, і цей етап відбувався 17, 18, раніше трохи, 16, 17, 18 роки. Нами були напрацьовані проєкти 3 законів, які один одного доповнювали, тому ми іноді казали пакет з 3 законів, бо дуже важливо, щоб законодавець бачив кінцеву мету, коли він розглядає він починає розв'язувати якийсь напрямок, але той закон 1 чи 2, який пропонується, він ще залишає якісь питання. Скажімо, проєкт зміни до Конституції, не можна все включити вирішення всіх питань, які об'єктивно існують, і вони можуть ще виникати з внесенням нових змін до Конституції. І тому ми зробили пакет, який складався з закону про корінні народи України. Це базовий закон, бо він давав фундаментальне і пояснення, і ствердження, що і хто є корінними народами в Україні, і він визначав фундаментальні права корінних народів. І другий закон вже це про статус кримськотатарського народу, де ми вносили норми, які узаконювали існуючу практику, скажімо, зокрема, наявність інститутів управління корінного народу, це система Курултай, Меджліс, місцеві меджліси, і там ще інші питання, і, скажімо, створення і формування органів місцевої влади і таке інше, при умові внесення відповідних змін до Конституції, при умові внесення відповідних змін до Конституції. І третій проєкт – це, власне, і зміни, які пропонувалися до 10-го розділу
Конституції України, який називається Автономна Республіка Крим. Правда, там ще були в один із пунктів попереднього розділу, де мова йшла про територіальний устрій, тобто про Севастополь. Да? Бо зараз, згідно Конституції, Севастополь має окремий такий статус на рівні з столицею України, містом Києвом. Один з цих законів, як ми вже з вами говорили, він схвалений у 2021 році, Закон України про корінні народи. Закон України про статус кримськотатарського народу зараз він проходить експертизу Венеціанської комісії. І ми працюємо тут з владою щодо обговорення положень цього проєкту. Щодо змін до Конституції, ми вже з вами теж говорили, тут треба буде дочекатися перемоги України і усунення військового стану в Україні. А загалом, чи відчувається от певна спадковість, да, української влади, починаючи з 2014 року і зараз от у питанні створення кримсько-татарської національної автономії? Чи не змінюється якось кардинальним чином державна політика? Дивіться, я би тут сказав, ми багато, і ми зараз з вами робимо, і я це розумію, бо ми взагалі говоримо про створення в Україні умов для забезпечення права корінного кримськотатарського народу, коли починаємо обговорювати, щоб було нам легше один одного розуміти, ми все це зводимо, спрощуємо, ми говоримо про кримсько-татарську автономію, про кримськотатарську автономію, і у деякої частини суспільства одразу виникає, знаєте, таке холодне відношення, мовляв, а що ви тільки про це? Ми взагалі маємо говорити, і ми говоримо про демократичний розвиток України. Про розвиток України, яка вже не на півкроку від вступу до Європейського Союзу, вона вже однією ногою вже от в цій організації, яка називається Сім'єю вільних європейських народів. Ми завтра ми є вільними, бо боремося з таким ворогом з дуже великим потенціалом, але ми завтра будемо вже повноцінними членами цієї сім'ї європейської. І зрозуміло, що імплементуючи і розвиваючи, власне, імплементуючи норми, які є загальноєвропейськими у сфері прав людини, прав національних меншин, прав корінних народів, міжнародні норми, зрозуміло, що ми підтягуємося до тих стандартів, серед яких завтра будемо. І тому от в такому розумінні у влади української є усвідомлення такої спадкоємності, що необхідності вирішення цих питань. І мені дуже хотілося б, щоб і суспільство у нас українське теж, я ж вам наводив ці цифри 21-го року, просто 22-й рік, 24 лютого і всі ці послідуючі місяці кровавої війни, вони напружили українське суспільство, і тут деякі питання потрібно додатково обговорювати. Я просто хотів сказати, щоб необхідність забезпечення демократичного розвитку України, воно має бути схвалено по всіх напрямках. Так не може бути. Тут ми будемо імплементувати норми, які забезпечуватимуть демократію в цій сфері. А от тут почекаємо. Бо демократія не буває по якихось розділах державного управління чи суспільного життя. Демократія або є, або немає. І в цьому такому усвідомленні мені хотілося б, щоб виходило все українське суспільство. Але ще раз повторюю, це абсолютно виправдане право людей ставити сумніви, пропонувати прийняття запобіжників, які би унеможливили ті ризики, про яких вони думають. А люди думають про те, щоб автономія не була б
загрозою для майбутнього української держави. І тому ми якраз і намагаємося відповідати і цьому очікуванню суспільства, хоча іноді розуміємо, що частина оцих сумнівів у окремої частини суспільства, вони є, ці сумніви, уявними. Але якщо у людей є, треба це пояснювати. Якщо цього недостатньо, треба закладати ці запобіжники в закони України. Дякую вам, пане Рифате. Нагадаю, що ми говорили із Рифатом Чубаровим, головою Меджлісу кримськотатарського народу. Далі до нашої розмови долучається Юлія Кириченко, членкиня правління Центру політико-правових реформ. Пані Юлія, доброго дня. Тож, давайте поговоримо про те, якою є головна проблема тієї автономної республіки Крим, яка зараз зафіксована в українській конституції, і чи можна буде її таким чином трансформувати, гармонійно вписати, да, в національну територіальну автономію в устрій унітарної держави у подальшому? Добрий день. Дякую за питання. Чи мене добре чути? Так, чуємо вас добре. Дивіться, проблем закріпити кримсько-татарську національну автономію, зокрема, Центр політико-правових реформ, я не бачу. Більш того, з 2014 року, коли ми розробляли комплексні конституційні зміни щодо вдосконалення механізму влади, адміністративно-територіальної устрої, то стоїмо на позиції, що дійсно всі історичні підстави є для того, щоб закріпити національну кримсько-татарську автономію на рівні Конституції. Чи є тут конфлікт з унітарним устроєм? Ні, жодного конфлікту можна доволі коректно виписати. А от зараз, коли виписана Автономна Республіка Крим, то тут є питання, але ми розуміємо, що цей компроміс був досягнутий в 96-му році, коли, скажімо так, ще радянських після розпаду СРСР був доволі серйозний і на сам текст Конституції, і треба було йти, щоб мати вже Конституцію, нову Конституцію України на компроміси з комуністами, які в той момент були в парламенті, в Верховній Раді України, то вийшов цей момент. Я повністю погоджуюся з тим, що можна і варто закріплювати національну кримсько-татарську автономію після нашої військової перемоги і, звісно, прибирати спеціальний статус для Севастополя. Такий статус може мати лише єдина столиця – це Київ. І, можливо, таке технічне питання, да? Як має виглядати ця процедура прийняття цих змін до Конституції? Хто має приймати таке рішення? І чи може бути на якомусь етапі залучено суспільство українське, да? І, зокрема, ті люди, які зараз живуть у Криму, до проєктів, можливо, документів? Я переконана, що після військової перемоги постане питання взагалі координального перегляду Конституції, зокрема, знищення всього радянського, окрім Автономної Республіки Крим, можна так назвати, моментів, що є в Конституції. Наведу пару прикладів. Наприклад, Верховна Рада України. Верховна Рада пішла від того, Верховна над чим. Тобто це була система рад так званої СРСР, і просто ця назва перейшла. Народний депутат України, як народний артист. В усіх європейських країнах в нас є член парламенту, який працює як член парламенту. І далі не буду говорити, але багато такого в Конституції залишилося. Об'єктивно гарний текст Конституції, але на той момент 96-го року. На момент вже 2023 і після перемоги, очевидно, український народ довів, що він відбувся як нація, захистив свою державу, виконав свій основний військовий обов'язок. І мені здається, що буде новий конституційний процес, де ми підемо на комплексні конституційні зміни. Дякую вам за бесіду. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була Юлія Кириченко, членкиня правління Центру політико-правових реформ. Це
Це все на сьогодні. Повну відеоверсію цієї програми шукайте на YouTube-каналі Крим Реалії, текстову версію на сайті Крим Реалії. Нагадаю, що цей випуск – спільний проєкт Української служби Радіо Свобода та Українського радіо. Мене звати Сергій Мокрушин. Кримчани мають право знати.